Мама не хотіла відпускати, але тато настояв на тому, щоб я поїхала і трохи відпочила. Вона переживала більше за те, що чи тут не буде обстрілів і всякого такого. Анастасія Пельчар до табору Карпати у селищі Кам'янка, що на Сколівщині, приїхала з міста Дрогобич. Дівчина відпочиває тут вже 8-й день. Її подруга Поліна Пономаренко до Кам'янки приїхала з Кривого Рогу. Було дуже круто, ми дуже багато фотків зробили. І ще дізналися, що тут, ну, я думала, що є тільки один футбол, а тут є карпатський, китайський. Ми вчора грали в китайський футбол, вибив ногу. Ну, тут дуже багато таких пригод. В кінці червня у Львівській військовій адміністрації назвали основні вимоги для роботи літніх таборів в умовах війни. Звичайно, безпекові вимоги, тобто укриття хоча б такого первинного характеру. Ми вже не говоримо про бомбосховища, яких на Львівщині практично немає. Тобто ми в закладах освіти нараховуємо тільки 12 бомбосховищ. Все решта – це прості укриття. Власне, це важлива складова – дотримання санітарних норм. І, звичайно, також важлива складова є те, щоб діти мали належні умови проживання. У літньому таборі Карпати бомбосховище є. Воно розташоване в приміщенні овочесховища. Це є приміщення овочесховища. Ми його трошки переобладнали, лавки поставили, таке саме необхідне. В таборі зараз відпочиває 28 дітей. Вони розповідають, що в Кам'янці не чути сирен повітряної тривоги. Тут ми ніколи не ховаємося в укриття. Тут ми лише тут не чути ні сирен, ні нічого. Лише тут безпечно. Лише одного разу ми бачили, літак пролітав над нами. Про це говорить і директор дитячого оздоровчого табору «Гірські пригоди», який розташований теж тут, на території табору Карпати. Проте каже, за оповіщеннями про тривогу стежить. Ми маємо всі на телефонах програми, які повідомляють про тривогу. І ми знаємо про те, коли вона є, тому відповідно ми також дітей ховаємо. Але я маю на увазі те, що це місце, де ми є в Карпатах, набагато безпечніше, ніж Харків, ніж Одеса, ніж Чернігів. Попри це табір працюватиме далі, каже Ольга Котовська. Наразі табір працює в тих можливостях, які в нас є. Ми все-таки орієнтовані на оздоровлення дітей в Закарпатській області, де більше є можливостей, де більш сприятливі кліматичні умови. На Львівщині є три табори, які підпорядковуються управлінню освіти ОВА, та приватні табори. Їх роботу та наявність у них укриттів обласне управління освіти не контролює. Ірина Чуйко, Володимир Стадник, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.